Привіт тобі, величний народи, величної країни. Мене звати Катерина Соляр. 16:20 маємо на годиннику. Це означає, що цю годину ми проводимо в компанії одне одного. Ну і крім того, що на 16:20 у нас ще і 481 доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка точно наближає Україну до перемоги, і маленькими поступками ми до неї йдемо. Ми повертаємо собі по кілька метрів, кілометрів своєї української землі і точно її не віддамо нікому. А якщо раптом хтось захоче нам вчергово нагадати, що вони ж не проти переговорів, в принципі, то спочатку вихід на кордони 91-го року з нашої землі, поки є ніжки і поки ви можете то зробити, ну а потім будуть її перемовини. А може і не будуть, там вже подивимося. До чого я то сказала? До того, що коли делегація, яка перебувала у нас, оці делегати з Африки, які розказували нам тут, що у них є якийсь документ, де вони пропонують якийсь там мир Україні, по факту просто капітуляцію, вони ж потім поїхали до Москви, до Путіна, і там вже з ним говорили, і кажуть, слухайте, ну якось некрасиво виходить. Ми в цей момент поїхали, знаєте, як ваші адвокати диявола, до Києва, перебували, там нас в Польщі затримали, нашим охоронцям не дозволили зброю провозити. Ми все одно приїхали до Києва, а ви по нам ракетами пуляєтесь. Якось некрасиво з вашої сторони. А ми ж приїхали про мир говорити, про перемовини говорити. А Путін каже, ну, я ж не проти перемовин, звісно, давайте ж поговоримо про перемовини. Але, ну, так вже сталося, що ж ви в цей момент були. Хто його знав, де ви, а де ракети? Ми просто хотіли показати, що ми можемо знищити будь-яке здання в Києві. Але щось не вийшло. Тим не менше, поки вони там говорять про перемовини і там ще про щось, що їм там можна говорити, президент України каже, у нас є один план. Ніяких інших мирних планів у нас немає. У нас є один план. Вихід на кордони 91-го року, а потім ми будемо з вами там про щось намагатися говорити. Поки президент України вчергово на тому наголосив, в нас, відповідно, на тому, що Тайвань є не окремою територією, та, а, відповідно, територією, яка, відповідно, є територією Китаю. Ну, коротше, Сполучені Штати і союзники отримали від Китаю, по-перше, гарантії ненадання військової допомоги РФІ у війні проти України. Ентоні Блінкен про це сказав, перебуваючи, відповідно, в Пекіні. Каже, що інші країни отримали гарантії також від Китаю, що він не надає і не надаватиме смертоносної підтримки Росії, і ми це цінуємо, каже Блінкен. Ну, а ще каже, що Сполучені Штати не підтримують і не підтверджують незалежності Тайваню. Це головні тези, відповідно, із зустрічі Блінкена і Сі Цзіньпіна. Сполучені Штати не підтримують незалежність Тайваню і не мають наміру вступати в конфлікт з Китаєм. Сі Цзіньпін попросив Блінкена передати привіт Байдену. Я не знаю, що було першим, або привіт, або заява Блінкена, що Сполучені Штати не підтримують. Ну і від того, чи зможуть Китай і Сполучені Штати домовитися, як ви розумієте, про співіснування в цьому глобальному світі, від того залежить майбутнє доля всього людства. І я зараз не лише про можливу співпрацю Китаю і Росії, я більше про конфронтацію Китаю і Сполучених Штатів говорю зараз. Ну, а десь в цей самий момент у мене відчуття, що заплакав один маленький бункерний щур, який, відповідно, дуже сильно розраховував на те, що колись Сі Цзіньпін скаже йому, ну, іди сюди на ручки, візьму, поговоримо з тобою про якусь глобальну політику. А тепер ні, не візьме. Ну, і, відповідно, говорити не буде з ким. Тому він там собі, я думаю, дьоргає ножками десь глибоко-глибоко в бункері. Ну, і так він останнім часом дуже часто з'являвся на публіці, і Міжнародний економічний форум треба було, якби, прокоментувати. Знаєте, що найголовніше? Я намагалася зрозуміти, чи було в тому економічному форумі щось про економіку. І так і не зрозуміла. Рвали грілки, танцювали якісь дивні танці з ножами, намагалися завести ладу новеньку, погано виходило. Ну, та й усьо. Говорили про СВО, про війну, про те, як вони всіх побідю, побіждю, корону дадіть. Все. Оце все, про що говорили. Тому, відповідно, на тому вся економіка, я так розумію, росіянська і завершується. Ну, порозказував трохи, що Петріоти знищили. Сказав, що по F-16 будуть бити, якщо би раптом що, якби вони стояли навіть десь на території
країн НАТО, але захищали українське небо, а потім базуватися перелітали до країн НАТО, то тоді би, звісно, ми би били і по території країн НАТО, в принципі, сказав Путін. Але, відповідно, сказав і сказав. Ви ж розумієте, що те, що Путін каже, треба, я би раніше сказала, ділити на два, але, в принципі, тепер можна от, навіть не дослухатися до тих самих його геніальних ідей. Але є ті, хто дослухаються. І потім в чергове знову і знову і знову озвучують тези про бойових комарів на території України. Тих самих бойових комарів, які, відповідно, тут мають розносити якусь смертельну хворобу, саме ту хворобу для клятих окупантів. І, відповідно, саме через них вони думають, у них найбільші проблеми. Смішні, страшне. Київським режимом підтоплення території Херсонської області способна ускладнити ситуацію, в тому числі і по арбовірусним інфекціям. После спада уровня воды возможно формирование очагов заболеваний, передаваемых комарами, в первую очередь лихорадки Западного Нила. О высоком техническом уровне готовности США к применению инфицированных переносчиков свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее. В соответствии с описанием, беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать их. При укусе комары способны инфицировать военнослужащих опасной инфекцией, например, такой как малярия. В описании к патенту подчеркивается, что зараженный военнослужащий не способен выполнить поставленные перед ним боевые задачи, и отмечено, цитата, «подобный способ заражения противника в военном отношении дал бы значительный эффект». Конец цитаты. Ну, дивіться, по-перше, в мене дуже велике питання, а що по вакцинам? Ви ж така аналоговнітна країна. Ви ж, в принципі, перші, хто розробив вакцину від коронавірусу. Ви ж кричали, що у вас найкращіша вакцина, яку можна придумати. І ви ще й досі, скільки ви, півтора роки говорите про бойових комарів. Ви за півтора роки ще й досі не вигадали вакцину, яка може вас від того захистити? То в мене виникають великі питання з приводу вашої аналоговнітної країни. Чи дійсно вона така аналога, в которой нет? Чи ви, відповідно, трошечки десь то його наговорюєте на неї, дуже мені цікаво. Ну, а по-друге, ну, слухайте, тепер я уявляю, як цих безпілотників на Росії будуть боятися в два рази більше. Тому що щойно вони побачать безпілотник в небі, це означатиме, що в ньому можуть міститися контейнери з бойовими комарами, і вони всі будуть розбігатися. Можливо, ви так навчите своє народонаселення обирати правильні місця для переховань, для бомбосховищ, і, можливо, вони будуть берегти себе і знаходитися десь в підвалі, щоб ті комарі їх не покусали, відповідно. Хоча, знову ж таки, питання, чи будуть, тому що, ну, тепер в лікарнях буде збільшена кількість тих, хто буде звертатися через укуси комарів, тому що це ж можуть бути бойові комарі з біолабораторій Сполучених Штатів. Ох, я не заздрю вашим, значить, зараз лікарям. Роботи їм буде від того набагато-багато більше. Ну, хоч чимось займуться, а не будуть оце сидіти в інстаграмах, в телеграм-каналах і ще там десь і розказувати про те, що ми вас всіх побідім, побідюм і таке інше. Ну, нехай хоч чимось люди ж тільки займаються. Ну, і в цей самий момент ще поточню про наших українських, але військовополонених, яких Арефія передала Угорщині. Досі не повернулись вони в Україну і, відповідно, вони наразі вважаються зниклими безвісти, тому що ми не знаємо, де вони зараз перебувають і чому їх і досі не повернули на територію України. Навіть з Угорщини ніхто з такою ініціативою не виступив, щоб повернути цих військовополонених на територію України. Вони наразі вважатимуться зниклими безвісти саме до з'ясування всіх обставин, де вони перебувають. І Іван Ангелін має тепер займатися, ну, вірніше, він займався цим питанням. Зараз він сказав, що це питання переходить вже під керівництво правоохоронних органів і МЗС, тому що саме вони займаються тими, хто числиться зниклими безвісти. І напередодні, я нагадаю, там стало відомо, що Росія передала якимось чином Угорщині 11 наших українських
військовополонених і вчинила це відповідно без відома України, без дозволу України, і що є повним порушенням всіх законів і правил. Можливо, цим можна було би когось здивувати, але ні, цим навряд чи когось зараз здивуєш, тому що Росія і правила цивілізовані, нормальні життя, вони якби йдуть в розріз сьогоднішньої ситуації і, в принципі, всьому існуванню цієї такої тимчасової території Росії. Окрім того, Україні ще вдалося визволити 373 дитини. Це тих, яких вже повернули на територію підконтрольної України. І, кажуть, найбільша зараз біда в тому, що депортованих може бути в 10 разів більше. Наразі достеменно відомо про депортованих 19 499 дітей. І оцих 373 дитини, їх повернули кожного по окремому алгоритму дій. Тобто немає зараз такого напрацьованого механізму, як повернути українських дітей з полону, по факту, з території Росії. Але напрацьовується кожен окремий випадок, він пропрацьовується і намагається наші військові, наші люди повернути дітей до України, додому. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Зі мною має бути на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю і слава Україні! Героям слава, доброго дня! Доброго дня і вам, і смерть тим клятим ворогам, кажу я у відповідь. Давайте розпочнемо, певно, з візиту Блінкена до Китаю. І спробуємо тут трошки на цю ситуацію подивитися. Тому що Сполучені Штати сказали про те, що вони не підтримують незалежність Тайваня. Що це означає для світу, що це означає для нас і що це означає для Путіна? Ну що ж, якщо говорити про Тайвань, то там досить серйозне це питання геополітичного масштабу, скажімо так. І дійсно не багато країн на сьогодні визнали незалежність Тайваню від Китайської Народної Республіки. А ті, що визнали, ну, м'яко кажучи, вони в геополітиці не грають якоїсь загально навіть середньої ваги ролі. Тому позиція саме США в даному питанні, вона достатньо зважена. Вона корелюється з прагненням, ну, по-перше, продовжувати дипломатичні стосунки з Китаєм, і не тільки дипломатичні, а по-друге, не припиняти підтримку Тайваню тими чи іншими засобами, ну, наприклад, військово-технічного плану. А це не про що не каже для Путіна, тому що усі питання, які стосуються безпосередньо його реваншизму, вони стосуються його загарбницьких планів. А це саме окупація незалежних територій, які були незалежними згідно з їх кордонами, узгодженими, міжнародно визнаними. Тому це зовсім різні, скажімо так, позиції саме такої дипломатії, саме такого рівня. Ну а загально Китай ще й запевнив пана Блінкена, представники Китаю запевнили, що вони не будуть постачати в Росію летального характеру оружие, озброєння. А це багато про що кажуть. Ну, наприклад, про офіційну заяву такого рівня. З іншого боку, не було нічого сказано про нелетального характеру озброєння або техніку. А це все ж таки викликає деякі питання. Що це означає для Путіна? Зараз він послухав, і нам чекати нових якихось розповідей ввечері від пропагандистів про те, як вони будуть виправдовуватися з приводу того, що це ще нічого не означає. Чи Путін розуміє, що Китай для нього як союзник, в принципі, недоступний? Ну, російська пропаганда взагалі-то вона шкодить травленню, тому не треба її слухати по вечорам. А по-друге, то Китай намагається вже декілька років саме в російській медіапросторі зробити таким собі братом, товаришем, таким другом і все таке інше. Хоча насправді це не так. А Росія для Китаю – це, в першу чергу, об'єкт, який вони намагаються васалізувати. Васалізувати політично, економічно, ресурсно, технічно, технологічно і так далі, і таке інше.
територіально, врешті-решт. Тому саме, звісно, будуть якусь там ура-перемогу вони в своєму етері російському для споживачів цього інформаційного фастфуду, вони її будуть ретранслювати, так. Але насправді реалії та зовсім інші. І Путін від Китаю на якусь масштабну велику підтримку, ну, звісно, не може розраховувати. І десь там в своїх кулуарах вони також це дуже добре розуміють. Зараз також активно шириться інформація про те, що дослідили, значить, калібри і виявили в них, знову ж таки, багато іноземної електроніки. І тут питання, знову ж таки, виникає до того, кажуть, 80% електроніки виробленої на території Сполучених Штатів. Знову таки виникає питання, це якісь старі запаси, чи що вони розбирають для того, щоб звідти процесори повитягати з Штатів, щоб наповнити ними ці калібри, та? Це не тільки старі запаси, це ще і контрабанда, це результат контрабанди. Вони за 2022 рік змогли налагодити контрабандне постачання, щоб більш-менш, але стабілізувати саме виробництво крилатих ракет. Якщо говорити навіть про Х-101, то вони трохи змогли збільшити, десь приблизно на 15% змогли збільшити кількість щомісячного виробництва цих ракет. Це, звісно, впливає на їх ціну. Вони мають зовсім інші вже показники. Там, якщо до початку повномасштабного вторгнення в Україну було приблизно 6,5 до 7 мільйонів вартість такої ракети, то зараз вона значно зросла, тому що відповідна контрабанда вона набагато дорожча. До того ж, контрабанда вона не завжди, скажімо так, гарантує якість тієї продукції, яку постачають цими шляхами. Але так чи інакше, вони частково вирішують цю свою проблему з виробництвом, це правда. Це за допомогою виключно цього паралельного імпорту вони то роблять? Не тільки. Є деякі мікросхеми, деякі мікрочіпи, які не можна зняти з пральної машинки та використовувати як повноцінний бойовий мікрочіп для, ну, наприклад, тієї чи іншої системи. Ну, там, для ГСН, як варіант, це головка самонаведення, чи якихось інших моментів. До речі, зараз спостерігається ось що. В них знижується якість самих ракет, в них багато відмов цих ракет, вони падають саме на території Російської Федерації. Окрім цього, вони помітно погіршили якість точності нанесення ударів. Тобто, якщо раніше вони за характеристиками там повинні були відхилятися від цілі на 5-7 метрів і вважалися високоточними, то протягом 2022 року ми бачили, як воно відхиляється до 50 метрів, а зараз ми можемо говорити, що це вже більш 50 метрів, іноді навіть майже 100-100 плюс метрів відхилення у ракет, які, ну, по ідеї, вони повинні бути високоточними. І все це якраз вказує на те, що якість контрабандної продукції, яку вони отримують, вона досить низька. І в них відсутній навіть рівень технічного контролю під час виробництва. Коли виробляєш ракету, то вона повинна проходити технічний контроль. Тобто, як працюють і та наскільки коректно працюють усі системи та вузли цієї ракети. В них не вистачає часу навіть на це. Ми кожного разу намагалися, знаєте, ще і перевести зброю, яка є на території Росії, в гроші, і сказати там, що, ну, дивіться, К-52 збили, це там 16 мільйонів, це там стільки-то коштує. Потім нам пояснили, що гроші для Росії не мають жодного значення, тому, в принципі, якби переводити це в грошовий еквівалент, теж не має жодного значення. Тим не менше, наскільки за цей час та таки там ракета Х-101 або калібр, на вашу думку, могла зрости в ціні завдяки тому паралельному імпорту або ж, ну, ось ці там, тому що вони дістають ці деталі десь якимись обхідними шляхами? Ну, десь приблизно зростання може становити від 20 до 30% кожної номенклатури, бо ми ж з вами зараз говоримо про переважно Х-101, наприклад, так, про калібри.
А окрім цього, є і інші ракети, які також потребують такі елементи. Це ті ж самі Х-59, це 9М723, 9М728, це УТРК «Іскандер». Це кінжали Х-47М2. Кінжал взагалі має більш ніж 130 найменувань елементів, які виробляються в США. Це тільки саме кінжал, і це саме тільки тих елементів, які виробляються в США. А є ще елементи, які виробляються в Японії, Австрії, Швейцарії. Все це треба налагодити, ці контрабандні шляхи, це все постачання, люди, яким за це будуть платити, що вони на себе беруть таку, умовно кажучи, відповідальність, що вони будуть відповідати за те, що ці шляхи постійно будуть працювати. І все це дійсно доповнює загальне навантаження на бюджет. Так, для Росії в даному випадку гроші не є якимось превалюючим елементом, але їх звідкилясь та треба брати. І переважно поступово це все йде вже не тільки від самих росіян, яких постійно там грабують, підвищуючи налоги і все таке інше, але все це вже і стосується олігархів, монополій. Саме вони також приймають безпосередню участь у війні таким ось фінансуванням військово-промислового комплексу. Подолати контрабанду реально загалом? Чи все ж таки там масштаби зменшаться? Але... На жаль, відверто нереально. Це, на жаль, нереально. Давайте подивимося хоча б так поверхнево, хто приймає участь у цій контрабанді. Китай, про який ми говорили, але це ж не летальне якесь озброєння, це якісь мікросхемки, це якісь мікрочіпики. І все це сіра зона, все це саме сірі схеми. Тобто офіційно Китай до цього не має жодного стосунку. Транзитним є Іран, все йде через Іран. Не все, частково йде щось через Іран. Які можуть бути санкції до Ірану? Да, для них це вже стиль життя, це їх кредо – жити під санкціями. Якщо з них зняти якісь санкції, то вони себе почнуть погано відчувати. У них там мігрені збільшиться в населення, якщо зняти санкції. Тому ось в цьому є проблема. Окрім цього, Казахстан, Киргизстан, Вірменія – вони також приймають участь у цієї контрабанді, вони також є транзитними країнами. Об'єднані Арабські Емірати – це взагалі найбільший офшорний хаб на Близькому Сході, де розміщена найбільша кількість російських офшорних військово-технічного напрямку компаній. Тому ось трошки поверхнево, хто приймає участь у цій контрабанді. Вводити санкції проти Казахстану, Киргизстану та Вірменії – ну, я, наприклад, тільки за. Але це ж, знову ж таки, міжнародно повинно бути якось поставлено на необхідний рівень. Але загальну проблему це все одно не вирішить. Тому що завжди буде Китай та Іран або Об'єднані Арабські Емірати, через яке буде просуватися вся ця контрабанда, вже в декілька разів більше, тому що, ну, наприклад, зменшиться контрабанда через Казахстан, Киргизстан або Вірменію. Тому це, на жаль, проблема, яку дуже-дуже важко вирішити. Кажуть, за Іран заговорили, кажуть, наступні дні варто очікувати посилення атак шахедами, і Рефія змінила тактику атак по Україні, тепер вона використовує безпілотники компактно по 4, 5 чи 7 одиниць. Я помітила цю тенденцію, але у мене було питання, для чого? Тобто, така мала кількість, ви ж розумієте, що вони будуть збиті. Це тактика, чи це заощадження, чи це що це? Ну, ми бачимо, що напередодні в Москві знову прилітав іранський Іл-76ТД повітряних сил Ірану, і він 100% привіз до Москви на фініки. Отже, Росія продовжує бути залежною від постачання дронів камікадзе, безумовно, ми це бачимо. І є вірогідність того, що ось зниження цієї інтенсивності використання дронів камікадзе, вона пов'язана з тим, що вони поступово вичерпали ту партію, яку отримували останню. Тому вони і не збільшували якось кількість саме шахедів 136 нальотів по території України. Хоча все одно рівень достатньо високий. Наприклад, за першу половину травня
Вони здійснили 149 нальотів шахедами. Ну, я маю на увазі 149 одиниць шахедів. А за першу половину червня 119. Тобто різниця, вона відчувається, але все одно це достатньо високий рівень. Тому не виключно, що ці невеликі останнім часом їх нальоти, вони були пов'язані з тим, що вони очікували нову партію, а попередня вона вже була на, ну, вона зменшувалася, вже її фактично було небагато цих об'єктів. Ну і Білд сьогодні пише про те, що нібито російські військові ймовірніше втратили контроль над частиною Бахмута. Посилаються це на внутрішній аналітичний документ Міноборони Німеччини. Наш генштаб нічого подібного не коментує. 8 населених пунктів перерахували, які зараз повернули під контроль України. А от про Бахмут таким чином мовчать. На вашу думку, є на що їм посилатися там? Не знаю, хто є джерелами Білд, але я знаю, що Білд – це загально така достатньо жовтушна преса, тому оцінювати. А для чого ця інформація? Ну, давайте тоді з сторони вкидів подивимося. Для чого? Якщо це вкид, то для чого? Якщо це не вкид, то для чого? Та я що, знаю, яка там в них редакційна політика в цьому Білді. В них там є такий журналіст Юра Рьопке, який постійно ретранслює, то знищили Арісті, то не знищили Арісті. Такий експерт, який не може пускову Арісті відрізнити від РЛС. Ну, фактично, про що ще казати. А ще він експерт по нашому наступу, який провалився, повністю. Отже, ну, це все Білд, до речі, знову ж таки. Можу сказати тільки так, щодо Бахмуту. На сьогодні місто знаходиться під повним вогневим контролем з боку нашої артилерії. Це правда. В місті є як мінімум дві локації, які не контролюють російські окупанти. Перша локація – це ту, яку вони так і не змогли взяти під контроль. Це біля літачка, це 05-04 траса, там де заходить на, по вулицям Чайковського та Корсунського. Це невеликий трикутничок, але він не знаходиться під контролем і не був під контролем росіян жодного дня. І друга локація – це так звані сади. Звідти змогли вибити росіян десь, якщо я не помиляюсь, ще 3 чи 2 тижні тому. Тобто це ще було у травні. Навколо Бахмуту просування сил оборони України, так, воно продовжується. Воно надало нам можливість взяти під контроль панівні висоти та розширити наші можливості по вогневому впливу та контролю за деякими логістичними артеріями на півдні, на півночі та на сході від міста. Це правда. А в самому місті за рахунок того, що в нас є вхідні ворота, це 0504, знову ж таки, літачок, ми час від часу здійснюємо диверсійну діяльність. Тобто диверсійно-розвідувальну діяльність в самому місті по лінії боєзіткнення. Найближча, так скажімо так, передова лінія боєзіткнення в місті. Отже, комбінуючи артилерійські дуелі та час від часу ось такі ситуативні міські бої, ми намагаємося якось збільшувати наш, як мінімум, нашу присутність. Це правда. По деяким вулицям, по деяким кварталам, по деяким напрямкам. Але говорити про те, що там більша частина Бахмуту чи якась частина Бахмуту повернулася під контроль Сил оборони України, поки що про це говорити зарано. Переважно усі дії відбуваються саме за межами міста, по флангам. Тоді давайте про те, що зараз говорять. Кажуть, заступниця міністра оборони Ганна Маляр каже, що ворог намагається зараз перехопити ініціативу. Окупанти підтягнули свої сили і здійснюють активний наступ на Лиманському і Куп'янському напрямках. І фіксується там висока активність ворожих обстрілів і тривають запеклі бої. На вашу думку, будуть концентруватися саме там, чи все ж таки будуть намагатися відтягнути увагу Збройних сил України і на інших напрямках? Ну, якщо розглядати саме усі напрямки, Креміна, Ліман та Сватово-Куп'янськ, фактично вони готувалися там розпочати наступальні дії ще у лютому цього року. Тобто в них був такий план до 24 лютого розпочати наступ та захопити ділянку по майже всьому лівому берегу річки Оскіл, тобто від Лиману до Куп'янську. Включно з Лиманом та Куп'янським.
Але вони так і не змогли розпочати ці наступальні дії. Їм не вистачило ресурсу, хоча його там накопичено достатньо багато. Отже, зараз, коли розпочинається інтенсифікація бойових дій в Запорізькій області, а також в Донецькій області, дійсно російське командування може відволікти увагу Сил оборони України вже на Луганщині. Луганська область та частково та частина Харківщини, яка поки що знаходиться під їх контролем. Відволікти увагу таким чином, щоб перетягнути частину наших підрозділів з Запорізької області, наприклад, на Луганщину, на Харківщину. Ну, це з чим пов'язано? Це пов'язано з тим, що вони розуміють, що не зможуть довго тримати оборону та утримувати тимчасово окуповані території в Запорізькій області. Тобто вони відчувають, що той тиск, який здійснюють Сили оборони України там, він дає свої результати. Негативні для них, позитивні для нас. Тому і активізуються вже на інших напрямках, де в них є такі можливості. Але, знову ж таки, все це, я більш ніж впевнений, було передбачено. Все це враховано Генеральним штабом Збройних сил України. І фактично у росіян у цих напрямках, саме на Луганщині, наприклад, в них нема якогось, ну, якоїсь масштабної перспективи просування чи, знову ж таки, відкриття якогось другого фронту, називаємо це так, наприклад. Про передбачуваність зараз все частіше говорять про те, що Путін буде схиляти максимально своє там народонаселення до підтримки того, щоб заморозити конфлікт, як вони кажуть, або ж війну, як кажемо ми, і якою вона є насправді. А на вашу думку, що буде робити далі? Тобто, чи намагатиметься зупинитися там, де зараз стоять, чи як будуть виходити на перемовини, якщо будуть, враховуючи те, що делегація африканських країн була в нас, потім поїхала туди. Ну, я так розумію, що плани «здайте Україну швидко» там присутні, там лежать. Ну, для Путіна, звісно, зараз важливо заморозити війну. Для нього це конче треба. Чому? Тому що він втрачає ресурси, які неможливо компенсувати. І для нього саме анабіоз війни – на рік, на два роки він вигідний. Він зможе накопичити відповідні ресурси, відновити підрозділи, відновити технічну компоненту, людську компоненту, підготувати, до речі, навіть підготувати цього часу вистачить для того, щоб сформувати більш-менш підготовлені підрозділи, а не те, що там відбувалося з частковою мобілізацією. І це є реальною загрозою для нас. Це не є вигідним для нас, тому ніяких заморозок, я більш ніж впевнений, не буде, тому що наше командування, воно дуже добре розуміє, що в нас буде ще більша катастрофа, якщо ми заморозимо, аніж якщо ми будемо тиснути до кордонів 1991 року. Тому кордони 91-го року, а потім вже можна говорити про якісь мирні перемовини, домовлятися щодо виплати репарації, обміну військовополоненими і не тільки, а видачу військових злочинців і багато чого іншого. Пане Олександре, я дякую вам. Дякую. І до наступних зустрічей в ефірі. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був зі мною на зв'язку цієї години. Ну і завершити це все хотілося знову ж таки тим, що вчергове пропаганда не досягає своїх цілей. Що я маю на увазі? Ви знаєте, казахам якось дуже не сподобався спіч Лєпса про те, що вони з Басковим, значить, готові платити по 1 мільйон фублів за якусь там знищену техніку. Ну і відповідно з цією ініціативою вони виступили. Не знаю, кому вони повірили більше, чи то своєму любимому президенту, коли він сказав, що ми вже знищили все, що можна знищити, і ОПК український не працює, промисловий комплекс, та, то відповідно, можливо, вони повірили йому і такі, а, значить, ми тепер готові платити, все одно ж ви все знищили, тому, значить, наші гроші залишаться при нас. Або вони повірили Пригожину, бо той сказав, що, ну, якщо і знищили, а точніше, там, пошкодили, то це, ну, максимум, там, 2 леопарди, те, що я бачив, те, що знаю. Значить, їм знову-таки немає за що платити, тому що вони нічого не знищують. А значить, знову ж таки, гроші залишаться при собі. Не знаю, кому вони більше довіряють в цій самій історії, але, тим не менше, з такою ініціативою Басков і Лєпс виступили, що готові платити
своїм любимим військовим про те, що от якщо вони знищать якусь техніку. А тут з інакшою ініціативою, до речі, виступила наша українська артистка Оля Полякова, яка сказала, що слухайте, у мене є більш реальна пропозиція. Вони ж все одно будуть кудись там їздити по концертах, вони ж все одно будуть там десь давати корпоративи, вони ж все одно там будуть десь на Дубайщині, на Єгипетщині, у Туреччині відпочивати. То, будь ласка, українці, а може і не тільки українці. Якщо у вас буде така реальна можливість побачити цих двох і одному плюнути в лице або те, що він їсть зазвичай, а другому дати копняка, то, відповідно, в мене є пропозиція. Робіть це. Знімайте на відео, відправляйте мені $1000 відразу скидаю на карту кожному, хто це зробить. А якщо і одному, і другому копняка дасте одночасно, то, відповідно, $5000 вам впаде на карту. От такий бонус-плюс пообіцяла Оля Полякова. Тому раптом у вас намічається десь якийсь відпочинок українця, або ті, хто зараз знаходяться на Закордонщині, якщо ви зараз побачите десь там Лєпса або ж Баскова, то, відповідно, можете то робити. Хоча, знову ж таки, якщо ви чекали десь їх там з концертом, наприклад, десь в Алматинській області, то не варто, тому що Лєпса там не буде. Казахам цей патріотичний порив Лєпса з його обіцянками платити 1 000 000 рублів за знищення українських леопардів, він там відгуку не знайшов. Казахи сказали, що вони не хочуть бачити Лєпса в себе. І в одному з міст Алматинської області місцеві після цієї заяви звернулися до влади і попросили скасувати його концерт. І його концерт скасували. Тобто, в принципі, виходить так, що Лєпс вже трошки заплатив скасуванням концертів. Я впевнена, що цей флешмоб буде поширюватися і надалі, і, відповідно, від тих самих концертів будуть відмовлятися. Тому що що? Тому що слухати російське – це не те, що не корисно, це ще і дуже боляче для ваших вух. Ну, а поки не заробити, а долучитися до збору, запрошую і вас. Нагадую вам про те, що у нас є фонд 24-го каналу, і наразі там у нас лише один активний збір, який відкритий моїм колегою Арсеном Цимбалюком, і збираємо на залповий вогонь для 130-го батальйону ТРО, який просто зараз боронить і звільняє нашу Бахмутщину. Відповідно, 93% вже зібрано. Залишилося ще дуже і дуже і дуже небагато. Тому закликаю вас долучитися для того, щоб хлопці вже розраховували на нас, знаєте, так повноцінно. А то ці 7% вони, знаєте, не дають нам спокійно виконати їхнє прохання. Тому новенькі і невеликі системи залпового вогню – перевага для наших захисників над ворогом, вогневій міці і мобільності. Це те, що зараз їм необхідно. Закликаю вас долучитися до того, якщо ви раптом сьогодні ще не донатили, якщо ви сьогодні ще, знаєте, не зробили корисну справу, то зробіть її. І ще раз нагадаю, що малих донатів не буває, тому що кожна ваша гривня може бути великим вкладом в нашу велику справу. Тому долучайтеся, робіть ці благодійні речі і давайте будемо наближати нашу українську перемогу. Ну і поки ви наближаєте нашу українську перемогу, поки ми з вами над тим всім працюємо, то, відповідно, розкажу ще про одну історію. Ну, як розкажу? Покажу. Давайте покажу. Одну неприятную личность. Я мішень номер один для укронацистов. Ну, естественно, в своей среде. В своей категории. За мной охотятся. Не удивлюсь, если за мою голову обещана награда. О том, что все смертны. Но есть много ради чего стоит умереть. И есть нечто гораздо больше, чем личное и чем жизнь одного человека. Это Родина и ее судьба. Родина и ее судьба. А ще раз, можна було повторити? Ну, ладно. Ну, в принципі, якщо він зараз мішені номер один в своїй середі, то тоді, в принципі, в понеділок, у вівторок, в четвер, в п'ятницю, в суботу і в неділю йому можна за себе тоді не переживати. А по середах я би краще сиділа на вашому місці тоді вдома. Ну, мало ли, що, як може статися. Друзі, дякую вам за те, що ці дві години провели в моїй компанії. Традиційно, наостанок, кажу вам слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Побачимося з вами і па-па.